Із 14 грудня Ужгород Камар'яна почала продавати ялинки на площі Курятовича. Торгуватиме до Нового року, а також у січні. Каже, наразі сюди привезли 30 дерев. Ялиночки тепер привезли сьогодні, свіженькі, гарні, всі чіповані. Всі по накладних, як то кажуть. Да, і 31-го, і 1-го, того, що бувають люди, які не мають змоги купити до 31-го, тобто там робота не дозволяє, бо ще щось дуже багато. От в прошлому році були, що із-за границі приїхали, живуть у готелях і хотіли собі якусь ялочку купити, то да, дійсно, воно так є, що і 1-го купляють. Вартість ялинок від 250 гривень за двометрову. Живу триметрову з чипом можна придбати в середньому за 700-800. Такі ж ціни пропонують і в Боздоському парку. Цьогоріч це головне місце в Ужгороді, де дозволили продавати ялинки, розповів начальник управління економічного розвитку міськради Павло Логвінов. Куди ми плануємо перемістити всю ту масу, яка продавала по вулиці Бородіна, це буде такий новорічний ялинковий ярмарок на території Боздоського парку. В той же час визначено наступні локації – це поблизу ринку по вулиці Заньковецької, ринок Нива – це на Радванці, так званий ринок Білочка, і на розі вулиць Закарпатської і Собранецької – поблизу торгового центру. По вулиці Підградській – це поблизу другого автовокзалу. Продавати ялинки цього року не дозволили, зокрема, на П'яному ринку. Причина, за словами Логвінова, – це ремонтні роботи та ускладнення там руху транспорту. Так, в умовах пандемії, каже, хочуть уникнути скупчення людей. Наразі ж сюди дерева привезли. Ужгородець Микола каже, такі не розглядає. Бере зазвичай маленьку. Квартира не дуже велика і місця для розташування великих таких ялинок мало. Тому я беру такі, будемо так сказати, живі ялинки з відходів, так називаємо. Ну, вони, вартість їх становить десь від 100 і більше трошки. Якщо ялинки є прикрасою, це досить добре. Але коли варварські, будемо так говорити, відношення до ялини, тобто зрубують вершки з ялини, яка вже має максимально там більше 20-30 років, і ці ялинки вже практично вони далі не ростуть. До Ужгорода продавати ялинки приїхали підприємці з різних районів Закарпаття, а також із Львівщини та Івано-Франківщини, розповідає Павло Логвінов. Щоб торгувати, вони мали звернутися до міськради і заплатити за користування територією і послуги прибирання. Також, каже, чипи на ялинках та документи на них перевірятимуть поліцейські з працівниками екологічної інспекції. Андріана Курта, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.